Шановні, ви ж погодитесь зі мною, що ядерна тематика є надзвичайно важливою, так? В тому числі, звісно, для країни, яка свого часу пережила Чорнобильську аварію. І те, що роблять зараз російські окупанти, сьогодні йдеться про обстріли, до прикладу, території Запорізької атомної станції. Далі влучання в енергетичні об'єкти української інфраструктури вже призвело до відключень атомних енергоблоків на інших атомних електростанціях України. Я вже говорив про те, що атомна станція – це така технічна система, якою не можна бавитись, вмикати, вимикати, розхолоджувати реактори, потім знову запускати. Розумієте, що все це в геометричній прогресії накопичує можливість ядерного інциденту, от в різних формах, включно з тепловим вибухом, до прикладу. Тому зараз ми будемо говорити на цю тему. Валерія Гессе, експертка Одеського центру з питань нерозповсюдження, з нами на зв'язку. Пані Валерія, вітаю вас. Вітаю вас. Я почну з того, що я поставив питання виконавчому віцепрезидентові Європейської комісії Валдісу Домбровскісу. Він, до речі, нещодавно був в Києві. І моє питання стосувалося саме ядерної безпеки і того, що відбувається навколо Запорізької атомної станції. Ми зараз з вами послухаємо і це питання, і відповідь віцепрезидента Європейської комісії. Як нам відомо, Запорізька атомна станція окупована російською армією. Це найбільша атомна станція в усій Європі, і це робить цю ситуацію дуже небезпечною для всього континенту, не лише для України. Яка ваша думка з приводу санкцій проти російської компанії «Росатом»? А ми знаємо, що «Росатом» також займається будівництвом атомної станції в Угорщині. При тому, що ми розуміємо, що Угорщина є країною Європейського Союзу. Що ви думаєте про цю ситуацію? В першу чергу, це зрозуміло, що ми маємо дуже серйозно ставитись до атомної безпеки, як у цьому випадку, так і на інших атомних об'єктах. Для цього існує окремий напрямок роботи, і я не є експертом, щоб знати питання проблеми ядерної безпеки. Але точно можу сказати, що це викликає занепокоєння, навіть те, як росіяни керують станцією. Але ж знову, я не експерт, щоб надавати детальні коментарі щодо тих робочих процесів, які відбуваються на станції. Моя робота пов'язана з економікою та фінансами, а не з атомною безпекою. Санкції, як ви знаєте, потребують підтримки всіх членів, тому у нас постійно точаться дискусії. Що саме має входити до складу цих санкцій. Для прикладу, такі сфери, як ядерна енергетика та газ. З газом зараз взагалі інша історія, тому що зараз все одно ми дуже стрімко рухаємося від закупівлі російського газу. Наше стратегічне рішення цілком зрозуміле, що ми не хочемо і не будемо закуповувати російський газ. Вибачте, але Угорщина у такому разі буде залежною від атомного сектору Росії. Це досить складне питання, яке мають коментувати відповідні експерти. Питання справді складне, і знаєте, з цієї відповіді я зрозумів занепокоєння, зрозуміло, що пильно стежать за тим, що відбувається в ядерному секторі, і за тим, що пов'язано з окупацією Запорізької станції, зокрема. І як мені здається, насправді цивілізований світ ще не знає, що з цим робити. На вашу думку, взагалі можуть бути ефективні механізми для впливу на окупантів, щоб звільнити український ядерний сектор? Дякую, по-перше, за запрошення і за запитання, Дмитре. На жаль, це дуже-дуже складне питання. І вони... окупанти знають, що немає таких механізмів напряму, які би могли їх просто заставити звідти піти. На жаль, МАГАТЕ так само не має у своєму мандаті того, щоб якось створювати умови для того, щоб в такій ситуації, скажімо так, мати конкретні
механізми, як витурити окупантів із атомної електростанції. На жаль, ну така ситуація створена вперше, і зараз МАГАТЕ приймає всі свої рішення, можна сказати, ад-гок. І дуже я вважаю, в принципі, добре, що, по-перше, все ж таки вдалося домовитися про те, щоб постійно місія МАГАТЕ була присутньою на ЗАЕС, тому що вони так само, як не хочуть зараз покидати ЗАЕС, так само могли сказати, що ні, ми не дозволимо місії МАГАТЕ бути присутньою. І тому це дає хоча б змогу, ну і в принципі головна місія МАГАТЕ на даний момент це бути тим самим незалежним органом, який може сказати, що насправді відбувається, і висвітлити ситуацію неупереджено, можна сказати так. І мені здається, що дійсно я дуже сподіваюся на те, що дипломатичні зусилля генерального директора МАГАТЕ пана Гросі справдяться, і ми зможемо таки домогтися безпечної зони навколо ЗАЕС, але виявляється, що простими переговорами не так багато чого можна досягти, і я вважаю, що санкції і обмежуючі дії по відношенню до Росенергоатому мають бути точно введені, тому що вони принаймні зараз відчувають себе дуже спокійними і ще намагаються критикувати рішення МАГАТЕ з приводу того, що, наприклад, вони не знайшли ніякої незаявленої ядерної діяльності на тих трьох об'єктах, де росіяни заявляли, що Україна нібито намагається створити брудну бомбу. Тому сподіваємося на те, що все ж таки санкційна політика знайде своє вираження, але, як ми чули і у вашому інтерв'ю, це не так просто вирішити на даний момент. Справді, це не так просто, але от на вашу думку, ви підтвердили зараз, що санкції проти Росатому є на порядку денному, вони є актуальними, тому що ця російська компанія намагається перехопити управління над Запорізькою атомною станцією, здійснює там нагляд над роботою українського персоналу, і водночас вони будують атомні станції, зокрема і в країнах Європейського Союзу, в Угорщині. Це виглядає як нонсенс. Як ви ставитесь до аргументу, що гальмують санкції проти Росатому, тому що Росатом постачає сировину для ядерного пального для багатьох країн, в тому числі і для країн, я так розумію, Європейського Союзу? На жаль, це правда, і, на жаль, це дуже серйозне питання, тому що ядерна енергетика, вона не має настільки простої диверсифікації, як звичайно, жодна диверсифікація постачання енергоресурсів, вона не проста, але у атомній енергетиці це ще більш складно. Ми знаємо, що у нас такий відбувався поступовий процес переходу із твелівського палива на наших атомних електростанціях на паливо Вестінгаус, і це дуже добре, що цей процес в принципі відбувався, але повністю він, на жаль, ще зараз не завершений, а пройшло вже достатньо багато років. І саме тому жодна електростанція, яка так само працює на цих твелах, вона не може з одного моменту на інший перейти на інше паливо. Але зважаючи на те, що ми вже стикнулися з такою ситуацією, я впевнена, що необхідно створювати певний банк палива. Є банк палива такий для екстрених ситуацій, створений в Казахстані, але я вважаю, що було б непогано мати взагалі, в принципі, такий банк палива, щоб отакого ядерного шантажу не допустити у майбутньому. Пані Валерія, я вже згадав цю інформацію про те, що сьогодні територія Запорізької атомної станції була обстріляна.
Якщо ви володієте інформацією, що відбувається зараз на ЗАЕС, наскільки нам всім треба хвилюватися, а коли я кажу нам всім, то вочевидь йдеться не лише про українців, а й про всю Європу. Я, до речі, і нашим європейським партнерам про це нагадував і говорив, вони і самі все це розуміють, наскільки це небезпечно для континенту. На щастя, із того, що відомо на даний момент, деякі будівлі системи обладнання на майданчику ЗАЕС були пошкоджені, але жодне із цих пошкоджень не є критичним для ядерної безпеки. Це саме була пошкоджена, це саме та інфраструктура, яка б давала змогу запустити п'ятий та шостий енергоблоки для відновлення виробництва електроенергії для потреб України. І саме на сайті МАГАТЕ з'явилося повідомлення, що, в принципі, ті люди, ті експерти МАГАТЕ, які перебувають на ЗАЕС, вони бачили, як це відбувається. І при тому Російська Федерація повністю нехтує перебуванням цих експертів там і продовжує такого роду обстріли для того, щоб не дати змогу виробляти електроенергію для потреб України. Моя власна думка є такою, що Росія, звичайно, обурилася тим, що МАГАТЕ прийняло, Рада керуючих МАГАТЕ прийняла резолюцію, знову ж таки, це вже третя резолюція такого роду по Україні. І у тексті йдеться про те, що Росію закликають негайно вийти з Запорізької АЕС і припинити всі дії на українських ядерних об'єктах. І я думаю, що це в певній мірі їх розлютило і спричинило додатково такі дії, бо ми знаємо, що якщо щось іде не за їх бажанням, вони обов'язково мстяться через це за пару днів. Сподіваємося, що все ж таки ядерна безпека не буде порушена. Ось це дуже важливий момент. Дуже важливий момент. Я зараз звертаюсь до тих людей. А такі є, їх, можливо, небагато, але такі є. Я таких зустрічав, які, знаєте, після того, коли по їхньому будинку влупила російська міна або російська авіабомба, вони починають говорити, а ми не знаємо, хто на самом ділі стріляє. Та я справді, я таких людей в Бахмуті зустрічав, наприклад. Так ось, от зараз це дуже важливий момент. Обстріляні були ті об'єкти, завдяки яким має бути запущений п'ятий і шостий енергоблоки для потреби енергетичної системи України. Пояснювати не потрібно, наскільки електроенергія зараз потрібна всій країні після цих російських ракетних обстрілів. Думаю, не потрібно. Росіяни намагаються вчинити блекаут по території України. На телеканалі НТВ оці геноцидні заклики звучать без жодного маскування. І не лише на телеканалі НТВ. Там прямим текстом говорять, що ми маємо зробити так, щоб українці вимерзли, всі здохли і згнили без світла, без електроенергії. Тому от ті граждані, які говорять о том, що ми не знаємо, хто стріляє, пусть включать свою голову і мозги для того, щоб осмислити то, що відбувається. Пані Валерія, що відбувається на решті українських станцій, де було заявлено про те, що в зв'язку із пошкодженнями, пов'язаними з російськими ракетними атаками, були відключені атомні реактори? Відключені атомні реактори. Наскільки це небезпечна ситуація? Дивіться, ситуація, в принципі, має той самий рівень небезпеки, який і на Запорізькій АЕС, тому що відбулися, умовно кажучи, ті самі дії. Тому що, наприклад, Хмельницька АЕС 15 листопада втратила доступ до електромережі і перейшла на дизельні генератори як резервне джерело енергії.
І те саме сталося з одним енергоблоком Рівненської АЕС. Вона втратила зв'язок із однією з своїх ліній передач. І так, ну, електропостачання було, наприклад, на Хмельницькій АЕС відновлено аж за 9 годин. І наразі, в принципі, всі наші атомні електростанції працюють. Але, ну, окрім Запорізької АЕС, як ми вже про це говорили. Але важливо розуміти, що коли атомна електростанція переходить на оце резервне живлення з дизель-генераторами, це не нормальна, не стандартна ситуація. Я впевнена, що наші енергетики, знаючи і передбачаючи такий розвиток подій, приготувалися, тобто, наприклад, мають достатній запас палива для дизель-генераторів і вже, ну, готові до таких аварійних дій, але в будь-якому разі, якщо щось іде не так, ситуація завжди може залишатися одною. Для того, щоб атомна електростанція безпечно працювала, мають працювати системи охолодження. Якщо система охолодження не працює, може статися розплавлення центрального, вибачте, я зазвичай англійською про це спілкуюся, core реактора. Тому відбудеться, може відбутися така сама катастрофа, про яку вже всі говорили і не один раз. Тому це, ну, просто підтверджує абсолютно ваші слова про те, що вони знають, що вони роблять. І, ну, це такий от механізм з їх боку принудження, застрашення нас, нічого нового. У нас подібна ситуація була в березні, на початку березня місяця, коли була знеструмлена Чорнобильська атомна станція. Так, ця станція не генерує електроенергію, це правда, але водночас там є сховища ядерного пального, які мають також охолоджуватись і обслуговуватись відповідно до всіх технологічних процедур і регламентів. І ось коли була знеструмлена Чорнобильська атомна станція, чи можна констатувати, що світ, я вже зараз кажу, не лише Україна, так? Світ знаходився в кількох кроках від ядерної аварії і від можливого теплового вибуху на цих сховищах ядерних відходів. По-перше, дійсно, для того, щоб сховища працювали коректно, треба мати достатнє, скажімо, постачання охолоджувача. Але тут важливо розуміти, що є два типи сховищ. Перше – це мокре сховище, друге – це сухе сховище. Для сухих сховищ, для цих контейнерів, має бути тепловідведення, але вони побудовані таким чином, щоб воно максимально без додаткового живлення функціонувало. Але таких в нас небагато, і там вже, скажімо так, паливо, яке є вже охолодженим попередньо у мокрих сховищах. А от для мокрих сховищ ключовим є саме постачання охолоджувача і присутність достатньої кількості електроенергії для того, щоб всі ці охолоджувальні системи працювали. І так, якщо щось там виходить із ладу, то, ну, умовно кажучи, вода починає кипіти, і тому що, ну, ці паливні збірки знаходяться у воді, і може статися викид радіоактивних речовин. І я так розумію, що ось цей ризик є високим для Запорізької атомної станції, яка працює, яка генерує електроенергію. Пані Валерія,
У нас небагато часу зараз залишається, але ще є кілька важливих питань. Звісно, а ви певно чули про ідею, а можливо, я скажу і про стратегію створення мобільних ядерних реакторів у співпраці з Сполученими Штатами Америки. Наскільки це може бути рятівним кроком для української енергетики в умовах ракетних обстрілів і руйнувань електричної мережі російськими збройними силами? Ну, дивіться, по-перше, вони не стільки мобільні, скільки малі модульні. Тобто так, ідея малого модульного реактора в тому, що це такий невеликий енергоблок, і він може, ну, тобто, він повністю заварений, і він працює певну кількість років, і потім компанія, яка постачає цей повний блок, вона повністю так його завареним і забирає. Вони корисні тим, що вони можуть, ну, на відміну від великих реакторів, вони можуть от в умовах, коли є там пікове навантаження енергії, вони можуть швидше розганятися і далі знижуватися їх потужність, коли вона не так потрібна. На жаль, в даних умовах, ну, тобто цей проект він розрахований на найближчі 2-3 роки, і це, скажімо так, ну, оцінка технічної здатності і конкурентоспроможності економічної, в принципі, такого підходу. Тобто, на жаль, і сподіваюся, да, що війна закінчиться швидше, аніж ми зможемо це реалізувати. Проте це дуже важлива задача для нашого майбутнього і для створення енергетичної незалежності від російського газу, тому що оці малі модульні реактори, вони також мають можливість вироблення та використання в промислових масштабах водню і аміаку для отримання чистої безвуглецевої енергії. Тобто в них є великі перспективи, подивимося, як це буде реалізовуватися на практиці. Отже, вихід є із будь-якої найскладнішої ситуації. Зараз дуже коротко прошу, ви згадали вже про резолюцію МАГАТЕ щодо дії Росії на Запорізькій атомній станції. Яким ви бачите продовження цих політичних заяв і чи матимуть вони вплив на ситуацію? Ну, ми знаємо, що в будь-якому разі, так, МАГАТЕ часто критикують в Україні за те, що от нібито МАГАТЕ висловлює стурбованість, але мало що робить. Присутність, знову ж таки, інспекторів МАГАТЕ і можливість підтвердити, як ситуація насправді розвивається, надзвичайно важлива. І щодо резолюції, нам потрібно мати оцю політичну підтримку для того, щоб, ну, в принципі, зберігався той наратив, що Росії не має бути на чужих атомних електростанціях. По-друге, для того, щоб далі мати змогу вести переговори про створення цієї безпекової зони. Тому що все це вираження тиску. І ми тут впираємося не в те, що МАГАТЕ навмисне якось є бездіяльним. Ми тут впираємося в те, що є певні обмеження, по-перше, в мандаті самої організації, по-друге, це, як і будь-яка інституція, політична інституція, в якій ключовим органом є, ну, наприклад, який приймає рішення, є орган, де все ж таки присутні і основні рішення приймають держави, тобто не секретаріат, а держави. Тому все ми і впираємося. Дякую. Валерія Геса, експертка Одеського центру з питань нерозповсюдження. А Росії не має бути на українських атомних станціях, Росії не має бути на українських територіях, і так і станеться. Слава Україні, шановні! Для вас працював Дмитро Тузов. Підписуйся на канал Радіо НВ. От тут.